прямому ефірі на каналі ТВ5 новини у студії Кіра Овес. Вітаю. 681 випадок COVID-19 лабораторно підтверджено в Україні протягом минулої доби. За даними Центру громадського здоров'я, станом на 22 червня в державі зафіксовано 37241 випадок захворювання на коронавірусну інфекцію. З них 16642 одужали, 1012 померли. За минулу добу в Запорізькій області зареєстрований один новий хворий на COVID-19. Одужавших немає, так само, як і летальних випадків. Станом на сьогодні у регіоні зафіксовано 555 лабораторно підтверджених випадків коронавірусу, в тому числі 57 серед дітей та 74 серед медичних працівників. Одужав та виписаний із стаціонарів після лабораторних обстежень на коронавірус методом ПЛР 391 хворий. Зареєстровано 16 летальних випадків, переважна більшість померлих особи похилого віку та відносились до групи ризику, мали супутні гострі або хронічні серцево-судинні патології, вікові порушення з боку серцево-судинної системи, злоякісні новоутворення, цукровий діабет. Продовжує лікуватись 147 хворих, із яких 38 в стаціонарах, 109 вдома в режимі самоізоляції під наглядом лікарів. Більше 106 мільйонів гривень – саме стільки вдалося зекономити установам, які є у підпорядкуванні Запорізької обласної ради, завдяки зменшенню вартості закупівель через систему «Прозоро». З 2016 року законом була визначена необхідність проводити через систему закупівлі товарів та послуг на суму більш ніж 200 тисяч гривень, а робіт – на 1,5 мільйона гривень. Депутати Запорізької облради зменшили поріг до 30 тисяч гривень. Всі закупівлі, які перевищують цю позначку, комунальні установи мали проводити через систему «Прозоро». З квітня рішенням облради поріг суми закупівель був ще значно знижений. Зараз, з квітня 2020 року, вся Україна проводить обов'язкові процедури моніторингу через систему «Прозоро» і закупівлі понад 50 тисяч гривень. У Запоріжжі, в Запорізькій області, точніше, депутати прийняли зміни до свого рішення і зменшили поріг закупівель до 3 тисяч гривень. Тому, якщо ми ставимо на меті зменшення корупції, то дуже важливо, щоб більшість закупівель, які здійснюються за державні кошти, були проведені в відкритому доступі. Прозорі закупівлі та встановлений обов'язковий фінансовий поріг для проведення торгів дозволили суттєво зекономити і апарату Запорізької облради. Період 2016 року і 2020 року виконавчим апаратом Запорізького обласного совєту, згідно цього рішення, було проведено закупок на 3,6 мільйона гривень, що, в свою чергу, дозволило зекономити 520 тисяч гривень. Якщо дивитися в процентному відношенні, це є 12,3% економії бюджетних средств. Чисте місто власноруч. Запоріжці долучились до ініціативи громадської спілки «Зелений центр Метінвест» з прибирання прибережної зони. Участь у суботнику взяли сотні небайдужих містян і власними силами очистили від бруду площу у 5 гектарів. Тож, як нині виглядає улюблене місце відпочинку жителів Заводського району та де найближчим часом планується чергове прибирання, дізнавалась Тетяна Кучеренко. Близько 7 кілометрів узбережжя вдалося прибрати завдяки ініціативі громадської спілки «Зелений центр Метінвест». До масштабного суботника у Заводському районі вздовж вулиць Автодорівської та Олександра Невського долучились сотні містян. Живемо рядом тут, відпочивати ходимо, купаємося тут, тому порядки наводимо, щоб нам було приємно тут відпочивати. Ми в основному були на порізці дерев, як мінімум 3 самосвала тільки вирізали. Роботи тривали у п'ятницю та в суботу. Мальовниче узбережжя – улюблена зона відпочинку для місцевих. Тут проводять свій час рибалки та родини з дітьми. Долучитись до акції вирішили громадські активісти та сотні небайдужих жителів району. Роботи було дуже багато, мусор різний. Від колес, від дерева, сухостой. Ребята його бачили, пилили сухостой. Ну і звичайні бутилки, стеклянні, пластикові, цього навалу. Тут дуже багато приходить на рибалку. Призываю, приходите, убирайте, не приносите з собою бутилки, оставляя здесь. Це не дуже добре виглядить. Інвентарем волонтерів забезпечила громадська спілка «Зелений центр Метінвест». Необхідну техніку для завантаження та вивозу сміття надав комбінат «Запоріжсталь».
Сегодня совместно с неравнодушными жителями нашего города мы приобщились к акции. Скажем так, это новый будет проект наш, будет называться «Чистый город». Мы хотели бы выразить большую благодарность нашим жителям за их активность, за неравнодушие, что мы вместе проделали такой большой труд. А зроблено было чимало. За два дни звідси вивезли больше 100 тонн сміття. Прибрали территорию площадью 5 гектаров. Найбільше, кажут люди, им сподобалася спільна робота. Мероприятие массовое, интересное. Каждое проделанное действие запомнится каждому жителю, потому как если люди здесь присутствуют на субботниках, естественно, они не готовы потом сорить на этих местах. Они будут ценить, дорожить и делать замечания тем, кто будет это делать, кто будет оставлять за собой мусор, непотушенные костры. У зеленому центрі Метінвест Запоріжжя переконані, подібні ініціативи зближують людей, гуртують їх навколо спільних ідей. Тож проект «Чисте місто» з відновлення занедбаних ділянок планують продовжувати надалі. Зелёный центр Метинвест, в принципе, не мог остаться в стороне, видя то, что прибрежная зона, это, по сути, природоохранная зона, находится не совсем в хорошем состоянии. Мы совместно с громадой, совместно с активными жителями района решили провести это мероприятие. Такие мероприятия у нас планируются через буквально две недели в Хортицком районе. И как практику мы хотим в каждом районе сделать вот что-то подобное, но с привлечением уже большего количества людей. Тетяна Кучеренко, Костянтин Грушко, ТВ5. Великі промислові підприємства Запорізького регіону потребують підтримки з боку держави, аби забезпечити роботою та стабільними виплатами своїх працівників. Навіть нині, не дивлячись на пандемію та кризу у металургійній галузі, промисловці продовжують розвивати виробництво та створювати нові робочі місця. Так, на Запорізькому залізорудному комбінаті планують працевлаштувати ще кілька сотень жителів області завдяки проведеній модернізації. Два года назад мы ввели новый дробильно-дозаторный комплекс, 188 новых рабочих мест жителей города Днепрорудное, близлежащей территории, которые находятся вокруг шахты. И сегодня мы говорим о том, что на комбинате будет трудоустроено еще 190 новых рабочих, будет открыто 190 новых рабочих мест. Это 170 работников шахты Проходческая и 20 человек шахты эксплуатационной. Усі співробітники Запорізького залізорудного комбінату отримують соціальні гарантії та високу заробітну платню, яка є однією із найбільших у галузі. Завдяки стабільній роботі підприємства зростають і надходження до бюджетів усіх рівнів, зокрема і місцевих. Це дає змогу розвивати міста та селища регіону. Втім, на підприємстві зазначають, очікують підтримки від держави у питаннях логістики, зниження рентної плати та інших, які необхідно вирішити для стабільної роботи. Один из важных вопросов, который сегодня беспокоит не только работодателей, не только бизнес, беспокоит также депутатский корпус. Мы говорим сегодня о работоспособности в будущем, перспективы наших жителей Украины. Те нестабильные вопросы, которые сегодня происходят в нашей стране, так или иначе, они отображаются на крупном бизнесе, на крупных предприятиях, которые являются на сегодняшний день, будем говорить, прозрачными и налогоплательщиками, которые готовы вкладывать деньги не только в развитие своего бизнеса, а и вкладывать деньги в социальную инфраструктуру для того, чтобы работники, которые трудятся на этих предприятиях, были защищены со стороны там, пакета зарплатного, со стороны социального пакета. Співробітники Запорізької філії суспільного мовника проти нової концепції регіонального мовлення НСТУ, котра залишає місцевому телеканалу лише одну годину власного телевиробництва на день. Перше скорочення часу для власного контенту Суспільне отримало у 2018 році. Тоді телеканалу залишили лише 3 години для місцевого мовлення. Спочатку цього року знову зменшили втричі. Журналісти вважають, що такий підхід порушує статутні документи ПАТ НСТУ. А у прифронтовій області ще й питання національної інформаційної безпеки. В
Врешті все ведеться до того, щоб залишити корпункт, тобто не мати тут представництва, не мати голосу Запоріжжя у суспільному мовленні цілому, або мати його так мало, ми з цим принципово не згодні. І це перша вимога. Нам треба зупинити цю концепцію до появи тої концепції, яка б відповідала викликам і ризикам. У нас є своє бачення, як виходить, у нас є своє бачення розвитку, але це вже наступні пункти. Зараз треба зупинити це як зупинити кровотечу. З одною годиною на добу тільки в будні ми не можемо формувати громадянське суспільство і дуже мало інформуємо. Ми позбавляємо громадян права на доступ до місцевої інформації. Попереджувальну акцію щодо незгоди з концепцією співробітники Запорізької філії суспільного мовника провели у лютому. Нині ж разом із небайдужими запоріжцями вирішили провести гру моделювання, аби визначити подальші кроки для збереження місцевого телерадіовиробництва. Близько 30 людей зібрались на даху музею Запорізького козацтва. Присутні переконують, жителі області потребують більше місцевих новин. Конечно, этого времени недостаточно. Для того, чтобы осветить местные проблемы, придется обращаться в Киев. Нам крайне важно знать новости нашего города, знать, как наш город развивается, какие в нем происходят культурные события. Час вещания – это мало, чтобы осветить всесторонне жизнь города. Люди должны знать местные новости из надежных профессиональных источников. З давніх давен люди носять обереги, наділяючи їх магічною силою. Це може бути предмет декору, побуту, символіка на одязі чи прикраса. Власне, такі талісмани створює подружжя із Запоріжжя. Вишиванки, браслети, кольє – це тільки частина їхніх робіт. Мирослава Бондаренко дізнавалась, звідки натхнення до кропіткої праці. Браслети, кольє та безліч інших прикрас з вишитими елементами. І все це власними руками щодня створює майстриня Юлія Єлисеєва. А почалося все 15 років тому. Я дуже хотіла собі рушник на весілля. І я ж пішла, подивилась, побачила ціни, вирішила, що це дуже дорого. Я ніколи в житті не вишивала взагалі, але я вирішила, що це дуже дорого, і я зараз зроблю це саме швиденько. Але так посталося, що воно затягло. Потроху почала. Створення прикрас займає мінімум 12 годин. Все залежить від складності виробу. А вартість такої краси – від 250 гривень. Юлія каже, клієнтів більше в Україні, однак є прихильники і за кордоном. Соцмережі, Інстаграм, Фейсбук, були іноземні платформи, але зараз, знову через ці карантинні умови, ми поки позакривались. Тут все одно більше бачимо, а ті, що за кордону, якщо приїжджають, бачать вживу, то більше купують, звісно, бо туристи все одно, що у нас приїжджають. Прикрашати своє життя вишивкою для Юлії вже звична справа. Окрім одягу, вона оздобила власний рюкзак та кілька масок індивідуального захисту. Така праця розслабляє після робочого дня, розповідає майстриня. Заспокоює. Це такий метод медитації, скоріше. Це дуже заспокоює. Я приходила з роботи і вишивала. Так, заспокоювала нерви, скажімо. Втім, каже Юлія, як у кожної творчої особистості, бувають моменти, коли натхнення щезає. Але, запевняє, головне – знову взяти у руки голку з нитками, і робота знову надихає. Моменти не хочеться цим займатися, бувають тільки зараз просто досі карантин, і у людей зовсім інші потреби. Звісно, дуже приємно, коли хвалять твою роботу, але коли їх не замовляють, то це вже сумно стає. Я можу не вигадувати щось нове, бо нема натхнення. Але я можу заспокоїтись і сісти повишивати, і взяти натхнення самим собою. Всі роботи тут авторські. Кожен символ та його розташування – власне бачення майстрині. Чимало у доробку оберегів, а створює їх Юлія разом зі своїм чоловіком Миколою. Подружжя впевнене, правильний оберіг захищає від усіх негараздів. Бувають такі випадки, коли люди підходять і дуже так скептично на це дивляться, а починають їх, як мій чоловік казав, да, відчути руками, проводять, а вони різні по температурі навіть. І тут вже інша справа. Ці символи були створені ще в період неоліту, мабуть, якщо не раніше. Там тисячі років предки наші цим користувались. Єдина умова створення цього символу – мають бути правильно збережені пропорції. Тоді він буде діяти. У кожного символа є якась енергетика, ви можете на дотик навіть відчути. Собі мистичну прикрасу бажає придбати і Микита. Каже, в нього вже був схожий оберег, котрий приносив неабияку вдачу. Просто у мене раніше був теж такий оберег, і мені кожен день давали гроші батьки.
Потом он порвался, и они сказали, типа, нет, и я наказан. Вірити чи ні, у те, що за допомогою берегу можна залучити вдачу, гроші та гарну енергетику – справа кожного. Втім, авторські прикраси однозначно стануть прикрасою будь-якого образу. Волослава Бондаренко, Дмитро Сахно, ТВ5. Це була остання інформація у випуску, а вже о 19-й ми розповімо про таке. На щастя, ніхто не постраждав. Чому обвалився дах багатоповерхівки у Бердянську? Яка твоя історія? Проект, який допоможе побудувати власне генеалогічне дерево. Повернутись до звичного ритму. Запорізькі триатлоністи відновили повноцінні тренування. Нагадаю, більше інформації шукайте на нашому сайті tv5.zp.ua. В студії працювала Кіра Овес. Побачимося о 19:00.